мала проблеми із своїми результатами, тому що дві поразки на нічия, лише поки що зафіксована на цьому етапі змагань жодної перемоги, як ви розумієте, після трьох турів. Тим часом Динамо латається на віз, практично в центр вратарського майданчика, нав'язується боротьба, і м'яч міг би зараз потрапити під поперечину, але водночас цього не стається. Про новачків, я б сказав так, як і про, знову ж таки, академічну групу Чорноморця, аби не особливо затягувати час. Тим часом удар по воротах, вихід сам на сам, і все ж таки не рятує в цьому випадку воротар київського Динамо. Ось ця стрімка атака, контрвипад безпосередньо від Михайла Плохотнюка та компанії, закінчується голом номінального нападника, демонструвати якраз розіграш низом, вже потім із навісами потенційними. Хоча в даному випадку Динаміці своїм активним виходом уперед на периметр не дає змоги навісити, чи буде якимось іншим чином скривати м'яч до штрафного суперника. Ось тут удар по воротах, і зараз просто таки, не люблю кліше, але тим не менше пробачають Владислав Кучерука. Владислав Кучерука – команда, яка грає у гостях. І більш того, що і намагається контратакувати швиденько після кутового біля своїх воріт. І знову вічнавіч вихід, і знову гра воротаря, і знову пропущений м'яч динамівською командою. Ось така в нас історія на тему відчайдушно великих проблем щодо рахунку, що в першому таймі, як для динамівської команди. Знову той самий футболіст, знову майже та ж ситуація, знову вихід сам на сам, знову реалізація його. Знову ж таки бачимо підкоплений м'яч Миколи Мусолітіним, хороший пас на Михайла Плохотнюка вчорашнього дня. До слова вже тоді, орієнтовно 3 числа відбудуться наступні поєдинки. U19 чемпіонаті навіть тим часом живої ноги на лінію вратарського майданчика, удар по воротах. Але ось тут під 20-му він все ж таки опускається в зону, якщо згадувати перший тайм. Мається на увазі щодо оборони. Хоча Шоніму теж там допомагав. Але, тим не менш, ще не забуваємо про Миколу Мусолітіна під 6-м номером і на вістрі, тобто як центральний форвард, Михайло Плохотнюк під 9-м. Це щодо команди із Одеси. Щодо Динамо Київ, це Владислав Кучерук під 12-м номером на останньому рубежі, центр оборони Віталій Миколенко під 16-м і Сергій Попов 19-й. Фланги 4-й, зліва Владислав Дубінчак, капітан, і справа Руслан Кошелєв 17-й, в опорній зоні Олександр Петрусенко 13-й, трохи вище за центральним вісю Сергій Болєць 21-й, Євген Смірний під 5-м. Динамівські фланги особливо повинні активно грати вперед. Це так, якщо пригадувати стилістичні особливості, вимоги, як то кажуть, до динамівської команди. Навіс, Лєднєв вже готовий був приймати м'яч з лету на ліву ногу, але все ж таки до нього він не дійшов. Тепер низом він його отримує під ліву свою робочу, пускає хороший пас, вихід сам на сам і рятує свою команду Андрій Кожухар. Дуже вдалий вчасний вихід воротаря із воріт, досить є. Це якраз дозволяє їм використовувати, мати перевагу, використовувати її в боротьбі з теж номінально, як частенько це буває, габаритними центральними захисниками, особливо за м'яч у повітрі. Удар по воротах. І що, рука фіксується і призначається пенальті тим часом на користь динамівської команди. Фіксується гра рукою. Ближче до закінчення 59-ї хвилини матчу. Навіть на початку 59-та закінчилося, навіть фактично можна говорити, що на межі 59-60, не це важливо. А те, як зараз використає свій шанс динамівська команда. Отже, удар по воротах і це гол. Один із найактивніших гравців у першому таймі та й на початку другої фази цього протистояння відзначається голом. Я, звісно ж, маю на увазі не кого іншого, як під 8-м номером граючий Денис Єнаков. Подібні компліменти за свою рухливість на полі відзначався у нас вже неодноразово з вами, друзі, ми його не забували, оскільки він сам спричиняв подібні приводи. Четвертий матч із 4 можливих. Четвертий матч у стартовому складі винятково. Ні сплеску активності динамівської команди. Але водночас ось якраз хотілося, щоб динамівська команда рівень активності, удар по воротах і буде кутовий на максимально можливий рівень вивела.
активності і ефективності водночас, звісно, тому що активність, яка не приносить, стримують швидкість, зменшуючи цієї контратаки, стримують опонента. Звісно, здавалося б, не буде ніякої небезпеки, але натомість забивається цей м'яч низом. Вибачте за кліше «більярдний удар», не люблю подібної, чесно кажучи, фрази, але тим не менш стійки низом на точність хороший випад і, як наслідок, гол. Ось так визначається, враховуючи, що був рахунок 1-2, зрівнюючи його таким чином, Олександр Петросенко, який грає в опорній зоні. І, як наслідок, це ще 2-2. Не грав ще за молодіжку. Третій сезон динамівської команді. Забирає цей м'яч Андрій Кожухар.